Як я прийшла з цього боку, я не знаю. Ось я так знайшлася. У 9 місяців любий батько взяв мене почукикати. Ну, видно, я мала багато енергії, якось повернулася, вивихнула ручку. Отже, вона крутила корбу так довго, поки мій батько знайшов нову професію, а то було переїхати тоді. То так приблизно, як далеко складніше, ніж тепер полетіти на місяць. Ну, але при бажанні можна і полетіти, і тоді ще. Отже, він дістав посаду створити з науковою ціллю. Ні, то з дослідження там води, не можу вам сказати, що було, то всі папери були знищені, так що все. А десь в англійській енциклопедії, якщо ви не ходили, є зареєстровані. Ну, і він там створив цю водостанцію. Але коли ми приїхали до Вишгорода, тоді весь Вишгород, мені ще не було 6 років, але весь Вишгород тоді розмовляв чудовою українською мовою, тільки спілкувався українською мовою. А я досі ні одного слова, я тільки в російське середовище. Ну, а оскільки в мене вухо добре записувало все, що воно навколо діялося, то я швидко, знаєте, як діти, прийшла і сказала якесь речення по-українську мову. Вона капужичується, не сміть, на колені! А, так, на колені. За півтора місяця я вивчила українську мову і розмовляла тільки по-українську. Що то робилося, то це фантастика робилося. Ну, і я сама якось записалася в українську школу в цьому Вишгороді. Мама спочатку, то були трагедії, бо вона думала, що мене російську мову пустить до Києва. Але справа в тому, що до Києва 16 кілометрів треба було автобусом їздити. А оскільки зі мною вічно якісь проблеми були такі не зовсім звичайні, не вельми потрібні для мого здоров'я, мама вирішила, ну нічого, похожу в Опінтоцьку школу, а тоді вже лише російську вона мене перетягне. Так. Ну і тоді я поклялася собі, що якщо всі інакше, ну то хтось може бути трошки інакше. Як це так, оцих покривджених, не боротися за тих покривджених, а у тих дівчат у вишиваних сорочках, таких гарних і сорочки, і дівчата. Босенькі ноги. Ой, мені вони просто в серце вплинули і сидять тут і досі. Через це я, опинившися в 12 років за межами України, бо якби ми лишилися, батько розстріляний, тоді ж прочищало КГБ, палило харчі на Хрещатику, при 41-му році заки прийшли німці, хоч було вже голодно, добре голодно. І ліквідувала, кого вона вважала за тих, кого треба ліквідувати, щоб вони не дісталися німцям. Так. І так ми опинилися, там довга історія, на Заході. І я собі поклялася, 12 років я була на Заході, я собі поклялася, я, звичайно, швидко зорієнтувалася і так далі, і так далі. І поклялася, що я буду по боці оцих заряджених, оцих вишиваних сорочках. Це я досі, через це я пишу тільки по-українськи.